Розпочинається літо, а вже пора жаркого сонечка і спеки. А що може допомогти охолодитися у такій ситуації? Це морозиво. Тож День дитинства у Центрі соціальної реабілітації дітей з інвалідністю «Барвінок» поєднали із святом морозива. Зібрались підопічні закладу разом із своїми мамами і татами. Сьогоднішній день наші діти потребують особливої уваги, турботи, адже в країні йде війна. Тож завданням кожного з нас, дорослого, є створення максимально комфортних умов для того, щоб наші діти отримували світле та гарне майбутнє. Тож дозвольте привітати всіх вас, побажати кожному міцного здоров'я, благополуччя, терпіння і скорішої перемоги. Морозиво полюбляють всі – і дорослі, і діти. У цього солодкого, холодного продукту навіть є окремий день. Всесвітній день морозива – це щорічний захід, який святкують у різних куточках світу 10 червня. Юні барвінчата вже до нього приготувались. І загадки знають, як відгадувати, і які види та начинки морозива бувають, повторили. Головний інгредієнт замороженого смаколика – це молоко. Його дає корова. А от щоб хлопцям і дівчатам поласувати морозивом, довелося позмагатися у конкурсах. Для підопічних центру це улюблене заняття, адже їх реабілітацією тут займаються у різний спосіб. Ігрова практика та рахова активність із їх числа. На святі морозива при собі необхідно мати лише гарний настрій та велике бажання. Але діткам хотілося і поласувати цим смаколиком. Вітаю вас зі святом. Я хочу побажати вам солодкого дитинства, самого-самого щасливого і солодкого. Ми для вас сьогодні приготували морозиво зі згущеним та топленим молоком. Пропоную вам спробувати. Пані Ірина своє кафе з морозивом цей день перенесла із бульвару Бобринського прямо на територію центру, де відбулись розваги. Чемні хлопчики і дівчатка вишукувались у чергу та отримували такий улюблений літній смаколик. Чарівному морозиву вдалося покращити настрій всім учасникам свята.